Рік, що минає, був непростим, сповнений напруженої праці задля добробуту людей, подальшого розвитку Конотопського району. Агропромисловий комплекс району налічує 39 сільськогосподарських підприємств та 52 фермерських господарства. Площа рільї – 76 тисяч гектарів. Аграрії Конотопщини зібрали пшениці – 67 тисяч 400 тонн, ячменю – 16 тисяч тонн, гороху – 618 тонн, кукурудзи на зерно – 23 тисячі 820 тонн. Обсяги виробництва молока в районі склали 30 192 тонни, що на 476 тонн більше проти минулого року. Виробництво м'яса у сільськогосподарських підприємствах району склало 1879 тонн, що на 621 тонну більше минулорічного показника. За 2019 рік сільськогосподарські підприємства інвестували в основну діяльність 176 мільйонів гривень власних коштів. Інвестиції направлені на придбання нової високотехнологічної техніки – 61 мільйон гривень та на будівництво елеватора приватно-виробничим комерційним підприємством СТС – 102 мільйони гривень. В районі 460 кілометрів державних та місцевих доріг. Протягом 2019 року на території району виконано ремонт державних доріг на суму 2,3 мільйони гривень, поточний ремонт місцевих доріг на суму 55,4 мільйони гривень, а саме Сім'янівка-Дубов'язівка, Курилівка-Сулими, під'їзд до селища Заводське, Конотоп-Вирівка-Присеймів'я, Соснівка-Заводи-Попівка, Шевченкове-Великий Самбір. Виконано поточний дрібний ремонт на суму 11 мільйонів гривень. У 2019 році проведена реконструкція Кузьківського фельдшерського пункту. Ремонт Шаповалівського фельдшерсько-акушерського пункту, орендованого кабінету номер 15 поліклініки по обслуговуванню дорослого населення Конотопської центральної районної лікарні. На розвиток та підтримку комунальних закладів охорони здоров'я району використано коштів районного та сільських бюджетів близько 9 мільйонів гривень. Придбані прилади електротерапії «Біомед», сумки-укладки сімейного лікаря з комплектацією на суму 160 тисяч гривень, сумки-укладки молодого спеціаліста з медичного освітою з комплектацією на суму 90 тисяч гривень, аналізатори сечі для лабораторії на суму 260 тисяч гривень, комплекти меблів для Попівської та Пекарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. 7 нових автомобілів моделі Renault Duster отримали Соснівська, Великосамбірська, Пекарівська, Грущанська, Дубов'язівська, Вирівська та Попівська сільські амбулаторії. Службовий автотранспорт виділено за рахунок субвенції з державного бюджету. В районі функціонує 15 навчально-виховних комплексів та один самостійний заклад дошкільної освіти. Соснівський освітній комплекс є опорним та має у своєму складі дві філії – Малосамбірську та Шаповалівську. З метою забезпечення права дітей з особливими потребами на здобуття якісної освіти, інтеграції їх до загальноосвітнього простору, відкрито три інклюзивні класи на базі Юрівського, Вирівського НВК та Попівського НВК перших-третіх ступенів. Зроблений капітальний ремонт приміщення прибудови Попівського НВК ЗОШ перших-третіх ступенів. Підлоги харчоблоку прибудови, покрівлі Соснівського НВК, внутрішніх приміщень учбового корпусу Вирівського НВК та поточний ремонт харчоблоку Юрівського НВК, покрівлі Грущанського НВК на суму близько 2 мільйони 210 тисяч гривень. На території аграрного ліцею в селищі Заводське Вирівської сільської ради відкрито спортивний майданчик цілорічного використання. Для реалізації даного проєкту були залучені кошти районного бюджету, субвенції державного бюджету місцевим бюджетам, на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій та інших джерел, отриманих від суб'єкта господарювання району. Відкрито в селищі В'язове міні-футбольне поле зі штучним покриттям. Знаменною подією в культурно-мистецькому житті Конотопщини стало святкування 360-річчя Конотопської битви, проведення Всеукраїнського культурно-мистецького фестивалю «Козацький Родослав», який раду зустрічав гостей з усієї України в селі Шаповалівка. Проведення свята віншуємо суницю, першу ягоду царицю в селі Малий Самбір. Побачили світ книги «Ренесанс слави козацької» та спортивна історія Конотопщини. Музей Миколи Стороженка за рік відвідали близько 3 тисяч чоловік, серед яких немало зарубіжних гостей. Зроблено дійсно багато, і все це вдалося завдяки плідній співпраці всіх рівнів влади та громади. Рік плідної роботи – ще один помітний крок вперед, незважаючи
незважаючи на труднощі і проблеми, незмінними хай залишаються такі людські чесноти, як людська гідність, патріотизм, честь, порядність, любов, дружба, співчуття і віра у щасливе майбутнє. Новий рік – це час нових сподівань. Тож хай в новому році здійсняться всі задуми і плани.